Спочатку це був просто відвертий щоденник власних почуттів та переживань, який Руслана почала вести, коли дізналася про страшний діагноз. Так дівчина відволікалась від поганих думок. От год назад ровно я попала в больницу и прошла 6 курсов химиотерапии. Все это написано здесь, как я боролась, как проходила, как я переосмысливала всю свою жизнь. Также сейчас еще дополнительно занимаемся благотворительностью. Мне хотелось бы восполнить долг. Мне требовалось очень много денег на лечение, и ассоциация помогла мне. Теперь я хотела бы восполнить долг и помогать также людям. Згодом Руслана вирішила видати свої нотатки як книгу, щоб допомогти подолати недуг іншим. Стверджує, нічого не редагувала і не змінювала задля правдивості історії. Там вона пише, що нет ні излечимих болезней, якщо излечимые люди. Так от вона больною себе ніяк не чувствовала. І ще й нас всіх підтримувала. Зараз продовжує жити в тому же ритмі. Серед тих, кого підтримує Руслана, сумчанин Олександр. Хлопець закінчив державний університет за спеціальністю хімічне машинобудування. Отримав посаду менеджера на заводі, мав великі плани на майбутнє, але в один момент в його житті усе перевернулося. Працюю на заводі Фрунзе, коли була стабільна зарплата, міг, ну, все встигав, все сам міг. Але на даний момент так сталося і на заводі, і у своєму житті, що, на жаль, не вистачає грошей на лікування. Сьогодні юні виконавці Палацу культури дивують публіку талантами і збирають кошти задля допомоги таким, як Саша. Партію своїх книг Руслана Холохоренко дарує Сумському онкодиспансеру. Кошти ж, зібрані на концерті та від продажу книги, підуть на допомогу Олександру Сидоренку. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ.